КШЕП – підприємство, що забезпечує покоси у межах земельних ділянок комунальної власності на території Ужгорода. Мова про зелені зони вздовж вулиць, основних магістралей, сквери, парки ж закріплені за КП під замком, інформують у департаменті міської інфраструктури. Закінчуємо вже другий покос по колу. Ухили річки Уж – це вже там, де зростає у нас борщівник, там ми вже третій-четвертий раз косимо деякі набережні, тому що як зростає, хочемо попередити. Контроль за виконанням робіт здійснює департамент міської інфраструктури, як головний розпорядник бюджетних асигнувань та розпорядник по програмі благоустрою. Надаємо постійно їм зауваження, і вони в найкоротші терміни їх ліквідовують. Найбільш проблемними зонами є території, ті, що є в користуванні, але не обслуговуються. Це суміжні території біля багатоповерхових забудови, це ті, що взяті в користування або в оренду суб'єктами. Ми їм також наголошуємо, зв'язуємося з ними, але не усі реагують на дані зауваження, на жаль. 5 мільйонів гривень передбачено на 2024 рік з міського бюджету у рамках програми «Благоустрой» на всі види послуг з викошення, як механізованим способом, так і вручну. Прилеглі ж території до суб'єктів господарювання, ОСББ та приватних будинків – це зона відповідальності їхніх власників чи орендарів. Прибудинкова територія в себе включає вимощення навколо будинку, зелені насадження уздовж самого будинку, відповідно пішохідні доріжки між майданчиками, це можуть бути ігрові майданчики, спортивні майданчики, майданчики із паркування транспортних засобів, або якщо є внутрішня парковка, в'їзди, виїзди. За порушення правил благоустрою в частині невиконання зобов'язань щодо покосів прилеглої території передбачена адміністративна відповідальність. Кодекс України про адміністративні правопорушення – це стаття 152. Вона має загальний суб'єкт і спеціальний. Загальний суб'єкт – це фізичні особи, тобто громадяни, люди. Штраф – це 1400 гривень. Спеціальні – це керівники підприємств, основних організацій, яких є для проведення роботи з благоустрою, з покосів. Штраф – 1700 гривень. Виносить це рішення орган місцевого самоврядування. Право фіксувати це порушення у формі протоколу мають як так звані уповноважені особи органів місцевого самоврядування, це муніципальна варта або інспекція з благоустрою і орган національної поліції, а рішення ще раз потім виносить виконавчий комітет певної ради, яка закріплена. Проте мета не штрафувати, а привести рідне місто до ладу, аби було не тільки географічно європейським. І це можливо за умови, якщо кожен впорядкує прилеглу територію, за яку відповідає.